Хо-хо-хо, всім Там. добрий вечір, всім привіт. Мене звати Юрій Ткач і я радий вас вітати на цій онлайн-трансляції Java про IT під каву. Смачна кава, я маю надію, ви теж зробили собі якийсь напій, каву або може щось міцніше. Я завжди кажу. А цікаво, що я якийсь колись візьму міцніше напій. Можна зробити міцну каву, це теж гарно. Супер. А, ну і нагадаю, що це онлайн-трансляції про ІТ під підкави, де ми знаєш, я розповідаю щось цікаве, цікавеньке зі світу IT, зі світу Java, пов'язане з Java або ні, також можу показувати це цікавеньке, навіть щось малювати. Я також відповідаю на ваші питання, які ви можете задавати в своєму чаті в, <кхе> в нашому чаті. Так, десь там з боку має бути десь цей чат. Ось тому задавайте ці питання, і я на них, звісно, буду відповідати. Ось, ну і що на сьогодні буде за тема? Сьогодні у нас, як я вам і обіцяв, а де обіцяв, так? Я це обіцяв на своєму телеграм-каналі. Ось ми сьогодні продовжимо розглядати тему про те, як правильно структурувати свій код. Десь дві чи там три трансляції тому назад, так я вже вам розповідав про, про те, як. Як, як, ну знаєте, як правильно писати код. Можна сказати. Ну, це така тема вона досить велика, так. Але ми зосередилися саме на, на, на одному з принципів, да, таких загальновідомих принципів, які всім відомі. Е, по написанню коду це принцип solid, да, і ми зосередилися саме на першій літері, на літері S. це Single Responsibility Principle. Тому що я вважаю це. Ну я не знаю, може це не випадково він найперший да, тому що щоб, щоб читалося гарно, але як на мене, це дійсно дуже важливий принцип, тому що він якраз показує, як. Uh, правильно, uh, ну, якщо йому слідувати да, цьому принципу, то ви в принципі дійсно можете зробити гарний важ застосунок, який буде легке, лег легко тестувати, да легко підтримувати, і все буде там зрозуміло, як воно працює. І ми та, тоді подивилися на одну конкретну задачку і uh, подивилися на імплементацію цього, цього принципу і так далі. Ну і сьогодні поговоримо про щось інше. Так, ну якщо як, якби ви так звісно теж мож, можете зрозуміти, що мабуть підемо на наступну літеру, так? Наступна літера це у нас літера О. А, ось, і це вона що? Вона означає принцип open-close принцип. Ну, але насправді я. Це звісно так, але я хочу не те, щоб ви прив'язувалися до цього принципу як такового, так, а те, щоб ми подивилися на те, дійсно, а що робити з нашим додатком, з нашим кодом, який ми вже написали, так? Якщо, наприклад, у нас ми маємо зробити якісь зміни. І це нормально, так? Тобто, ну, звісно, дійсно, інколи таке буває, що ви там щось написали. І, і, і вже забули, дав і воно так працює десь рік, два, три, може 10-15, і ніхто на його не чіпає. І Це нормально, це таке теж буває, але дуже часто буває таке, що ну ви щось там зробили. Клієнту сподобалося. і Він такий. О, супер, а давайте тепер ще там щось прикрутимо. Да? І е, буває, ну я звісно зараз не кажу про якісь такі зміни, зміни такі, ну знаєте, глобальні. Там наприклад, давайте там ще там, там не знаю, мобільний додаток зробимо до нашої клієнт-серверної системи, яка там взагалі не думала про те, що там має бути якісь додатки. Це нормально. Ні, я кажу про якісь такі маленькі покращення в нашому коді, які ми хочемо е теж, щоб імплементувати, щоб вона працювала. І тут зразу постає питання, як саме це робити. І ось тут і воно так якось так можна сказати, навіть якщо ви не задумувалися про те, що є такий open-close принцип, то якщо ви, е ви можете імплементувати або з ним, або без нього, я можу так простіше так сказати, так? Що це значить? Ну, давайте взагалі згадаємо, що це значить. Давайте так, спочатку я не буду про цей принцип да, розповідати, а підемо про, про задачу, да, про щось конкретне будемо говорити, тому що на конкретному прикладі воно набагато простіше це розглядати. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, у нас була задача, да, що треба було проаналізувати. Директорію, так, знайти в ній останні текстові файл, а там могли бути і інші файли, звісно, але на, нас цікавить саме текстовий файл. Останні за модифікацією, тобто їх там було теж можливо було декілька, але нас цікави саме останні. Ось. І потім прочитати цей текстовий файл, і потім всередині підрахувати, скільки разів там зустрічається якесь слово, да, якесь теж задане. Ось. І ми тоді зробили з вами такий дуже простий. Зараз, до речі, я покажу це так. Дуже простий такий невеличкий клас. Ну, тобто, звісно, я знову таки не прив'язуюсь до самозастосунку, в плані там, я тут не показую використання різних там Spring Boot чи ще щось таких. Ні, у нас досить простеньке все. Да? Але зрозуміло, тобто, у нас на виході був файл процесор клас, да, який відповідав саме за алгоритм того, як ми процесимо е, цю задачу. Да? і У нас там був, ми, у нас був dependency на файл Finder, на даунлодер і. Текст аналайзер, так? Finder він шукав, downloader він завантажував, і текст він підраховував ці слова. І вже минулого разу, коли я часто це розповідав, да, то я вже каз... вже так навіть у вас питання виникали, що, типу, а раптом файли у нас будуть йти не з локальної системи. Та... А можливо, там, наприклад, Stry, да, за стри, за Амазон або взагалі з інкість, ну звідкись там завантажиться. І це дійсно так, і ви, ви вже починали розмірковувати над тим, а що раптом от, захочеться розширювати функціональність от в такому напрямку, так і, о, і ми тоді казали, що ну, в принципі, так, той, той самий файл да, він же ж, ну. Зараз це клас, його можна буде створити інтерфейсом, та й наприклад, там імплементувати, завантажувати стри, наприклад, чи ще звідкись це вже було. Я також сказав, що, наприклад, а що якщо наприклад сьогодні ми рахуємо там скільки разів це слово зустрічається, да, а завтра ми хочемо підрахувати. Не знаю, там скільки разів там речення, яке зустрічається, да, або абзац або не слово, або ще щось таке, щось, щось більш не знаю. Там ну якісь інші, взагалі, щось рахувати зовсім інше ніж те, що ми хочемо. І ось тут е, перше, перший момент, який я хочу зразу сказати. Тобто е, з... дуже часто таке буває, що ви не можете е, заздалегідь. Зрозуміти всі можливі варіанти розширення вашої логіки, яка взагалі може бути. Да? Тому що, е, ну от я кажу, да, наприклад, там вам сказали написати задачу, ви там завантажуєте файли з локальної ну, з локального диску, да, і ви такі думаєте, блін, а може завтра я буду завантажувати S3? А давайте я там зразу там напілю там купу інтерфейсів, так якось це зроблю. І, і тут цікава річ, а чи це дійсно потрібно, да? Тому що це, звісно, ну для цього потрібно спілкуватися з бізнесом. Тут, тут, як як, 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 як то кажуть, хочеш не хочеш, але доведеться задавати питання бізнесу і, і питати, чи, типу, блін, а нам, взагалі, як ви думаєте, там колись вона буде потрібна це чи ні? І тут цікаво, ну тут це є зовсім така інша цікава розмова, тому що бізнес дуже часто може сказати, так, звісно, все потрібно. Так, я не знаю, але там через півроку я там планую бути мільярдером, і тому, звісно, мені. Потрібно все, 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 пишіть мені все. Ну, е, Якщо бізнес він більш-менш такий нормальний, да, то він можемо сказати, чи це воно взагалі потрібно чи ні, чи ці файли там жодного разу туди йти не будуть. Ну, Інколи бізнесу, в принципі, пофіг, там, звідки файли, наприклад, беруться. Да, йому потрібно бізнес-задачі вирішувати. Але в такому випадку ви можете поспілкуватися з тим ж архітектором, чи ну, да, CTO, хто відповідає за це, і ви можете спитати, ну, ми взагалі будемо працювати з Амазону. Ні, ну так нафіг нам тоді прикручувати цю штуку. У нас завжди будуть тільки локальні файли, і це нормально. Ось. Тому, о, о, в принципі, це таке. Я... Це я не пам'ятаю, що згадував цю пораду минулого разу, але ну дивлячись з того, як як, наприклад, в коментах в Телеграмі, да, хтось щось за хтось ні? Я не ну, випадково саме завдання в Телеграмі давав, ти знаєте, трошки так розмито, щоб можливо деякі деталі не були зрозумілі. І тут така момент. Якщо ви не знаєте якихось деталей, не намагайтеся їх додумати. Тому що від того, що ви додумаєте, ви можете самі собі е, життя зробити вашим, тому що ви зробите там якісь додаткових купу інтерфейсів, купу всього чого, і нащо це. Нікому ж воно не потрібно. Тому краще вже заздалегідь, спитайте, які можливі варіанти розширення нашої задачі. Але саме подумати про ці можливі варіанти, це дуже корисно. Тому що саме це якраз приведе до того, чи ви будете е, робити якісь там інтерфейси, не знаю, там лямди, функції, такі інші. Тобто те, як ви будете структурувати ваш код. Тому що дійсно, ну, якщо вам хтось каже, ви знаєте, е, вам треба написати там one time task, ну, типу, один раз нам треба от її написати, запустити, прогнати на оцій папочці і все, і забути, і викинути той код, ми навіть його там в репозиторії коміти не будемо. Ну, то для цього я б, в принципі, б не створював класи, там, інтерфейси, це б було один клас, один метод, це було б написано. Ну, що щось швидко. Ну, і швидкість теж бізнесу потрібна. Але якщо ви е, розумієте, що, і, наприклад, вам кажуть, ну так, можливо, колись. Наприклад, беремо нашу задачу, да, і це те, що я задавав е в, е в Телеграмі, да, писав для цього якраз стріму, що давайте тепер уявімо, що ми хочемо читати не тільки е текстові файли. Так, Це нормально. Тобто, ну, спочатку ми хотіли тільки текстовими файлами працювати, і це було норм. Ми працювали, шукали, там, рахували це слово, і там, всі були задоволені. Але і так виявилось, що у нас там з'явилися до ну, бізнеси, наприклад, нові клієнти. Так? І тим клієнтам, не знаю, їм якось влом... е, Продюсити да, текстові файли, тому що у них там є вже якісь там репорти, да, наприклад, в PDF, -і, і вони ж не будуть їх якось там переганяти в текст. Бізнес це не розуміє. Ось, ось вам репорт. Тепер я хочу це слово також шукати в тих репортах. І це часто таке буває. Тобто нові, нові клієнти з'являються, які от у них там такі моменти роботи, і е, інколи вам доводиться до них пристосовуватися, тому що ви ви програміст, знаєте, вам, вам легше це зробити. Ви програміст, вам легше пристосуватися, ніж бізнесу, щось поламати. Ось. І е, ось, наприклад, така задача. Да? Тобто нам треба розширитися е, і починати шукати в різних, е, в різних типах файлів. Але все інше залишається таке саме. Тобто вся інша логіка має залишитися такою самою, як у нас була. Тобто знайти останній файл, який би це не був. Це може бути текстовий, це може бути там PDF чи Word, чи таке. Не конкретного типу останні, да? а просто серед усіх файлів в теці знайти останній. Того типу, який ми підтримуємо. ось така ось, да, задача. Ну і далі все знайти, підрахувати слово. І тут починається цікава річ, тому що: е, А як це зробити в рамках нашої, е, нашої, е, на, нашого, того, що ми написали? І е, е, хтось може сказати, подумати, що ну давайте так, як наприклад, це робити неправильно? Да, ну точно неправильно, не, не хоча знову ж таки, це знаєте, завжди кажуть зірочкою. Це неправильно, тому що інколи бувають ситуації, якщо це one time task, ну це правильно. Будь-який будь як гавнокод, це він буде правильний, якщо це one time task. Але краще можливо потренуватися на нету. Як це робити неправильно? Ну, у нас є файл да? де ми, наприклад, там, шукали останній текстовий файл, ми такі думаємо, ну, блін, добре, зараз давайте. І де у нас шукання текстового файла? Ага, ось. Да? У нас тут є така е, да? де ми фільтруємо. По текстовому файл. І ви можете подумати, а, так, у нас же тепер PDF йдуть, да? там що word, да? давайте тут допишемо or, pass to string, і там, закінчується там, PDF. Да? Це нормально? Ну, як воно ж працює, так? Що тут компіліться, компіліться, і навіть все буде працювати, і в принципі логіку буде робити. Ну хоча б для цього. Тобто ми будемо знаходити, тобто, якщо ми роздивляємося тепер, так, да, в нашому Single Responsibility File Finder, який має знайти нам оцей останній файл, то це гаразд, все працює. Але, ну, ви так можете теж подумати. Ну, блін, я ж сказав перед цим, да, пару хвилин хвилину тому що це ж неправильно. Чому це неправильно? Тому що, ну, дійсно, сьогодні PDF, текст, завтра Word, завтра ще щось, завтра ще щось. І це виходить, що вам кожного разу доводиться модифікувати цей клас і додатково писати тести саме на цей клас. Це якось виглядає не дуже. І, в принципі, ось, оце якраз і є те, що. Е як е, порушує оцей принцип open-close принцип? Так ну а давайте тепер вже так більш е, академічно. Що таке open-close принцип, да, Тобто е, принцип закритості відкритості. Тобто, ваші класи, так е, ваш код, ваш програма не знаю, ну, Більше це про класи, да про якісь компоненти, вони мають бути закриті да? для змін, але відкриті для розширення. І тут починається цікава річ, тому що багато хто розуміє це по-різному. Ось. Ну і це дійсно можна, ну, воно ж так звучить, а це можна накласти по різному. Тобто, хтось думає, угу, Значить, якщо я написав цей клас, і якщо він має бути закритий для змін, то я типа не можу його змінювати. Все, типа, все там, знаєте, final class, ну ні, не final, не. Е, типу, вс... ну, не знаю, тут навіть в жалі такого немає. да, Типа, not modify Ось помітити його do not modify, Типа я не можу змінити. А типу, а якщо мені треба змінити функціональність, ну тоді я там, значить, зроблю якийсь підклас, да, файл Фаундера і буду щось шукати. Але ж ми розуміємо, да, що, наприклад, увесь цей код він е, тупо. Однаково буде півторюватися, да, в наших там, ну, підкласах да, дітях це якось ненормально. да? Хтось думає, М -м, давайте тоді я зроблю інтерфейс. Так? Е, і це, в принципі, такий нормальний підхід зробити інтерфейс і потім дві різні реалізації. Але ж знову ж таки, в нашому випадку, ми всі розуміємо, що, блін, ну, реалізація пошуку вона усюди, однакова. да? В нашому випадку ми хочемо тільки різні типи підтримувати. Тому ось це от, і є такий момент, що. Е, Ну, і дійсно, і дійсно, ми розуміємо, що якщо ми прямо тут в класі впишемо цю логіку, так, вибірки, то це дійсно ми, виходить. Ми, якщо у нас додається нове розширення функціоналу, наприклад, ми хочемо там я ж кажу, читати інший тип файлу, то зразу виходить, що нам треба модифікувати цей клас. Це погано. А як зробити так, щоб можна було додавати нові типи файлів, але не змінюючи цей клас. І тут же на думку виходять різні моменти. І це можна зробити досить по досить по різному. Наприклад, оцей весь фільтр винести в окремий наприклад інше взагалі метод. Взагалі інший клас, не знаю, да, який буде там, типу, вирішувати, чи, він, там, ці, чи цей файл достойний того, щоб ми його розглядали да, чи ні. І це нормально, це вже от такий підхід ну, можливе. Да. Хтось е, може подумати, що слухайте, якщо ми працюємо тільки з типами файлів, а типи файлів це така, ну, знаєте, обмежена величина, е, і вона там ну, не щось там 500 тисяч мільйонів, да, їх там, в принципі, 3, 4, 5, їх обмежена кількість, то давайте. І і тип файлу він однозначний, Да? тобто файл не може бути одночасно двох типів. Ну, він або одного типу, або іншого. Це така однозначна главна в І це напрошується дуже конкретний тип в Java є enum. Да? І Можна зробити, наприклад, той самий файл type Так, і у нас це буде нам, він обмежений, він однозначний, тобто тільки одне значення і нам, типу, ну можливо, коли ми з ним працюємо. І ми можемо тоді в цьому класі сказати: слухай, ну ми будемо розглядати тільки ті файли. Типу яких співпадає з, з тим, які ми підтримали. Це вже непогано, тому що тоді, якщо потрібно додати, наприклад, новий тип, ми просто додали новий тип. Все, Finder від цього взагалі ніяк не змінюється. Ось. І ось саме це і хочеться. М Саме цей конкретний момент я хотів відразу донести, що цей open close, close Principle, так це не про абстрактні класи інтерфейси, хоча багато хто саме так їх і розглядає. І дійсно інколи логіку по-іншому просто не зробиш, якщо не винесеш окремий там інтерфейс, зробиш один клас, інший клас, можливо, якийсь абстрактний клас, від нього наслідуєшся, да? і потім почнеш там пере. Ну, наприклад, загальна логіка зберігається, а ми там її якось там пере, там... Перероблюємо. з іншого боку, маю сказати, що багато людей мабуть, багато десь так. Це мабуть, 50-50, Деякі, наприклад, вважають, що взагалі наслідування це. Це зло, ну це типа недобре якось там, так? Типа там ну, для ще для об'єктів моделі це ще ну, більш-менш. А, а взагалі в коді наслідуватися не треба, тому що треба давайте, треба все композиція робити. Тому що з наслідуванням це погано. А що робити, наприклад, якщо ми хочемо унаслідуватися від одного класу, а ще взяти якийсь там крап. Ну, частину функціоналу, від іншого, да? це таке множинне наслідування. В Java його взагалі немає, це добре, я вважаю так. Але з іншого боку, у нас є там не Java, так, а є е, інші мови програмування. І з іншого боку, у нас є Java, остання, да? ну, там, яка з восьмої, здається, з'явилася, да? в інтерфейсах ми можемо вже писати дефолтові методи. Де Виходиться, в принципі, щось на зразок множинного наслідування, да? коли ми можемо імплементувати два різних інтерфейси, в яких будуть дефолтові методи, ми їх там якось будемо конфігурувати. Чесно кажучи, це все дуже складно. Ну, В плані того, що якщо ви таке щось напишете, потім за цим слідкувати, так ах, блін, складно. І тому деякі вважають взагалі, що через те, що з наслідуванням можна наламати дров, то типу, а давайте наслідування не робити, давайте все буде у нас тільки там ну, один клас, в нього там вставляється інші. Ну, типу, як де-то у файл-процесі, тільки інжекшн залежності. І це це нормально. І це нормальний підхід. Я не вважаю наслідування зло, просто його треба дійсно правильно використовувати. І дійсно часто використовується нормально. Ось е Ну, от в даному випадку да, наслідування, мабуть, це буде оверкіл, якщо ми хочемо тільки е в. Ну, ну, ми хоч ми будемо наслідуватися тільки для того, щоб змінити спосіб фільтрації файлів. У Java взагалі є дуже кльові методи, тобто ми би могли цей спосіб фільтрації файлів, взагалі, наприклад, і, і про це дуже багато чомусь люди забувають, Я хочу сказати, да? ми б могли, наприклад, взагалі функцію так створити, яка повер... ну, приймає там цей файл е і назвати її там файл фільтр Ось е ви ж знаєте, що в ну, функції з восьмої Java з'явилися знову ж таки з восьмої Java, так, і які можна сюди передавати. Ось. І була б це файл фільтр. Просто Apply і все. Ось. Uh, pass is not convertible to Boolean. Так, зараз. Тут щось вона тут треба. Ну, ви зрозуміли, да? так? Взагалі тут Pass. Ага, ну так, да, Pass, може то не той Pass. Файл uh, фільтр. Uh, apply. А, ну так, да, я перепутав. Це тут має бути Pass, а тут має бути Boolean. Типа, що вона приймає і що вона повертає, так? Тобто, це один з гарних способів е, зробити. Ну і деяка тут під нам, давайте кажеться, таким чином використовувати. Да? Тобто, це один зі способів, в принципі, е, вже ось далось, е е імплементувати цей принцип OCP, так? Open клоус принцип. Тобто, коли е але при цьому. Е не порушуючи в принципі, загального нашого флоу і не створюючи додаткових там 500 мільйонів класів, звісно, можна сюди взагалі було б передати, я ж кажу, просто клас, просто створити клас, в якому був би один конкретний метод, наприклад, там із. Веліт там файл із file, так, як завгодно назвати його. Ось. І сюди передати. Це міг би бути також інтерфейс. Так? Ми мали б імплементувати цей інтерфейс. Хоча мені, чесно, чесно кажучи, важко собі уявити, коли б у нас були різні реалізації файл-фільтрів. Ну, це якось дійсно дивно виглядає. Ось. Е але в такому випадку це взагалі дуже прикольно, тому що це дозволяє м знову ж таки мати одну реалізацію. Пошуку останнього файла, який взагалі потім, е, яка вже, е, якщо нам треба додати новий файл, новий ця, ця взагалі, я б так сказав, що цей файл фандер він взагалі б нічого взагалі не знав про типи файлів. так. Він навіть не знав би, що, що існують там різні типи, звісно, файла. Все, що його цікавило, це те, що в нас був би окремий файл фільтр, який би фільтрував. До речі, що хочу сказати, що ви. Е, е, Принцип або приклад ось цього використання ось цього OCP, такий, можна сказати, класичний, як на мене, приклад OCP. Е, якщо вас, вас колись не знаю, там на співбеці десь спитають, да, е, типу назови мені приклад там OCP. Не знаю, чи хто таке спитає, але якщо це спитають, як на мене, найбільш класичний приклад використання OCP це знаєте що? В Java він є прямо перед вами, перед очима. Це ось це е, функція. Е, е, Комперингу да, порівняння елементів, яка передається як функція, так в наш, в наш метод, який виконує там пошук максимального мінімального елемента. Тобто у нас є функція Max, так це функція. До речі, ця функція вона ж не знає, як порівнювати вас елемент. Вона знає, як, яким чином цей елемент має бути більше за цей. Але вона знає, що якщо цей більше за цей, то цей типу, має повертатися. Да? Функція сортування в Java, вони імплементовані так само. Тобто, дивіться, ви коли викликаєте сорт, у вас є колекція. Да? Ну, ось тут пас, тут, тут вже здається є такий метод sort, да? сорт. Тобто, ви туди можете передати там, компаратор, Так? І що це значить? Це виходить, що хтось же написав цей sorted. І, до речі, де він написаний? Да? Цей sorted написаний в інтерфейсі collection. Це не колекшн, а стрім. так? І є ж якась імплементація цього стріму, да? тобто е якийсь там абстракт стрім чи ще щось якийсь. Тобто в Java є вже готовий клас, який в який написано алгоритм сортування. І, до речі, кожного разу, коли вам треба сортувати книги, не знаю, файли, ордери, категорії, це все що завгодно, да? ви ж не йдете, не переписуєте метод сортування. правильно? Ви просто тоді передаєте функцію, яка буде саме от порівнювати, а сам алгоритм сортування, він вже за вас написаний. Тобто, тут і так само. Ми б, в принципі, могли б зробити е, знаходження. Ну, типа, е, не, не те, щоб знаходження, да, а... Розуміння того, чи цей файл нам підходить, чи ні, взагалі винести в окрему функцію. Ну чи можливо навіть окремий клас, так ну взагалі, якщо ви сюди виходите функцію, то виходить, що для Java це ж зрозуміло, що вам треба ж цю функцію в якомусь класі помістити, да, для того, щоб туди її передати. Тому буде клас. Я б чесно кажучи, якщо вже заходити далі, я би теж пішов до бізнесу і сказав: слухай, ось ми зараз шукаємо, наприклад, останній файл. Чи може таки бути, що ми завтра будемо шукати не останній файл, а перший файл, наприклад, да? і бізнес може сказати, блін, може таке бути, наприклад. Ну я не знаю. Може він сказати, ні, нам нас взагалі не цікаві там вчорашні файл, нам тільки треба останній файл. Да? Тому проблем немає. Але якщо, наприклад, цікавий, то теж така я б таке саме міг без цієї функції подумати, що блін, давайте зробимо цю функцію, от, от, винесемо цей компаратор теж в окрему функцію. Хай він там. Просто якщо нам треба буде змінити комперинг, да макс на мін, це просто змінити цей комперінг на reverse order, і все. І ми знаходимо вже найменший файл. Ну. Наприклад, да? але в нашому випадку, і скоріше за все, це я так зразу сказав. Це ж в принципі приклад однієї з таких задач, яка у мене є на проєкті. Ну, вона схожа дуже на цю задачу. Тобто ну, ми шукаємо завжди останній файл. І він, він там завантажується з різних мереж. Так? Ось, вони попадають якось на диск, і нам просто завжди потрібен останній файл. Але функцію для того, щоб зрозуміти, який саме файл нам потрібен. Чи цей файл нам підходить, чи ні, його б я винес. Ну, ще, ще я казав. Ще я казав, так, ось, до речі, Ігор написав: все добре, але як ні не забуваємо. Так, це теж гарний принцип, да, you ain't never gonna need needed. Це правда. Що, ще можу додати, що ну, інколи я ж кажу, роблять таким чином, да, наприклад, там у нас тут пас, і, наприклад, створюють якийсь, я кажу, enum, да, файл -тап. і Це нормально, це це. Я навіть сам його, мабуть, створив, цей інум, що ті типи, які ми підтримуємо, ось вони в інумчику є, і все типу, гаразд. Ось, о, так. І, і файл-тайп, наприклад, там якийсь там буде supports метод, да, і буде цей пас, о, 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 який буде передаватися туди пас. Це, в принципі, більш-менш так окей, хоча це вже не дуже гарно тестувабельно, тому що це залежить від інуму, і він же не інжектиться сюди, його треба якось сюди передавати. І з цим вже починаються проблема. Ось з типами файлів. Тобто, будь-яка ося логіка, розумієте, яку ви можливо захочете змінити, але ви вже її зашили, то це вже от є така проблема. Ну не проблема, а це вже якийсь такий гарний кандидат на те, щоб можливо її якось винести і тим самим зробити оцей ідеальний open-close принцип, так? Ну, ще хочу що додати. Наприклад, дивіться, наприклад, тут у нас там, так, як воно там було? Було ось так. да. Деякі люди чомусь теж бояться, що, типа, блін, а, а якщо ми, наприклад, вже ж написали клас, відтестували. Наприклад, якщо хтось теж питає, навіщо взагалі цей open-close принцип, да? ну, в чому його, ну, користь, можна так сказати. так. Ну, і Користь вона така. В тому, що. Код, який ви вже написали, відтестували, там прогнали купу регресійних тестів. Не знаю, там да ваше там QA, там поклацали кнопочки. Він вже працює. То ми ж хочемо зробити новий функціонал таким чином, щоб не поламати старий. Це нормально. А, але з іншого боку, якщо ми зробили новий функціонал, і ми все-таки якось там зачепили старі файли, то виходить, що що це значить, виходить, що нам робити повну регресію, тому що раптом щось там ми так зачепили, що воно е, поламає старі файли. Виходить, що при кожному навіть маленькій зміні нам потрібно робити повну регресію. Це ну, регресійні це тести, які зазвичай там е, довго ранаються, да, або QA наймати, щоб вони там щось клацали це. Ну, може дорого коштувати просто. І інколи люди відмовляються від цих тестів, типу, а пофіг, ну, наче працює гарно. Це погано. А, але хочу ще нагадати, щоб ви не забували, що є такі, так, така річ, як рефакторинг. І це нормально рефакторити старий код, коли з'являються якісь нові ідеї або якась нова. А ну, Нова функціональність, яку треба зробити, тому що таке, таке буває. Тобто, ви ж дійсно ніколи не можете заздалегідь, да, знати, о, блін, от я зараз роблю тут такий інтерфейс, тут такий інтерфейс, тому що колись, колись да, прийде до мене начальник і скаже: Юра, там, мені потрібно там, підтримати таку е, додаткову функціональність. І я кажу, це там хвилина роботи, да, дописую там одну там, один рядок коду, і вуаля все працює. Ну, це ж Заздалегідь це представити дуже важко. Тому це нормально, що коли ми інколи. Як, як, наприклад, ми ось тут робили, да? ми прямо зашили це та ексте, бо так, такий був реквайрмент, і ніхто не казав, що будуть інші файли, і взагалі нікого це не цікавило. Але тепер на вас прийшли і сказали, знаєте, будуть інші файли. І ви такі, ті, хм. і виходить, що це треба переписувати цей код. Ну так чи інакше, його треба якось змінити, да? наприклад, цю функцію додати, або інтерфейс, або файлові типи, і якось сюди їх вставити. І, і такі, думаєш, але ж, але ж OCP, це ж один раз змінив. Нам треба розширювати, нам треба не змінювати. Не треба плутити все з рефакторингу. Тому що це нормально. Перш ніж ви починаєте робити новий функціонал, ви вже розумієте, що блін, оце по це гарна функція. Вона, в принципі, імплементацію має гарно. Вона все працює. Ось єдине, що мені не подобається, ще те, що тут зашилися на ці текстові файли, Колись це всі влаштовували. Або зашилися на останній модіфанті. Це всіх влаштовували. Ми там два роки там наш на продакшені воно працює, і всіх воно влаштовує. Але тепер нам треба зробити нове. Давайте я спочатку зроблю рефакторинг, тому що рефакторинг. На той він да? що він не ламає, тіпа, ну, тести всі будуть працювати. Ми ж всього лише рефакторинг. Давайте ми оцю штуку ми просто там винемемо в окремий метод. Да? ось там, там да, Зробимо це окремий метод. Це хіба щось ламає, взагалі нічого не ламає, Да? це нормально, це просто метод. Ага, так це якщо це тепер метод, да, і ми маємо, що це ага, це ми, значить, сюди перейдемо метод. А чому б там цей метод да не зробити функцію, зробити сюди? Ну, звісно, далі вже починаєте робити. Да? Там один рефакторинг може зачепити багато інших речей. Але якщо спочатку зробити оцей рефакторинг, підготувати себе до того, що ви зможете розширювати цю функціональність. То потім її розширити, звісно, буде набагато легше, краще, і ви наче нічого не зачепили. Звісно, вам доведеться прогнати регресію, регресійні тести, тому що ви ж там щось, щось поміняли. Ну тут же залежить від, можна сказати, того, хто вас керує проєктом, да? чи він, він ж подивився, можливо, я не маю надію да? на ваше рев'ю-коду, і ви скажете, тут тільки рефакторинг, жодного нового функціоналу, нічого не чіпав. Тільки от все там по рефакторів взагалі для цього використовував ходки е, цієї моєї ідеї, да, і вона там все працювала, все робила, і я там нічого не чіпав. Ну, Звісно, можна рев'ю зробити. Якщо там цей рефактор на 1500 рядків коду, то можна ж побачити, що дійсно нічого не змінювалося, все працює. Ну, Звісно, треба прогнати якусь там регресію, але для того, можливо, там якусь лайтову регресію. Да? Лайтові тести, які просто покажуть, що дійсно нічого не змінилося. А вже ж потім набагато легше під цей рефакторинг вже розширювати наш функціонал. Тому, знаєте, рефакторинг він не порушує OCP, Це нормально. Ось. Так, да, він кофеїн питає. А, о, а що, що, що якщо нам потрібно передати 3-4 функції і параметри методу find latest file. Ну, це дійсно, це і хтось відвертається, мистецтво компромісів, це правда. Я не знаю, чи це до чого чи ні, але я б так сказав, це так і є. Ну, звісно, інколи доводилося там п'ять функції передавати, 6 і так далі. Ну, Якщо у вас дуже багато параметрів, ну тоді передайте окремий клас створіть. І розумієте, якщо у вас вже багато функцій, ви скоріше за все прийдете до того, що у вас все-таки є якийсь оцей менеджер, який робить сам алгоритм і який моновход просто інжектиться чи функції, чи вже там додаткові класи, і вони там все роблять. Ось. Ну, добре, давайте ще таке питання цікаве. Наприклад, з цим нашим файлфайндером, воно так наче зрозуміло, да? щоб це, це якраз це є та річ, що не порушуючи загальний е флоу, загальний е алгоритм, да? все, що було написано. Тобто не змінюючи клас, який був, ну і не змінюючи тут, я б сказав так, не. Не ламаючи взагалі цей клас, не змінюючи його основний флоу, основний алгоритм, ми просто окремо розширюємо функціональність. І в даному випадку те, що ми виносимо це, як, наприклад, фільтр як окрему функцію, або окремий клас. Ну добре, я ж кажу, це може бути клас. Не обов'язково функція. Це може бути клас там. Файл фільтринг клас, не знаю. там, Ну, хоча це таке дивне ім'я, але все ж таки, так. О, ось. Тобто, виносячи його з цього класу, ми зробили все ще маленький, поки що рефакторинг, так? Ми не зламали основну функціональність. Ми, в принципі, не порушили CP, Ми якось так зробили, взяли, знаєте. Даному класу зробили можливість для того, щоб його можна було розширювати. В цьому та й весь і прикол. Але розширювати це гарно. Тобто, але також ви теж зрозуміли, що якщо ми в ньому б дописали, не розширюючи нічого, типу, а, блін, давайте зараз, значить, ти підтримуєш такі файли, то ви ж розумієте, що далі нам треба йти куди там? Ем, файл даунлодер, да? файл текст аналайзер там теж треба щось змінювати, бо теж починаються приколи. Ось. Е Тут ще треба теж що сказати. Наприклад, файл downloader. Хтось може сказати, ну чи треба його змінювати, чи ні, е, чи залежить від він типу файлу, чи не залежить. Е, ну, в нашому випадку зараз зроблено це дуже просто, тому що він просто, ну ми, в принципі, що, просто читали всі байти, да, і зразу повертали е, стрінг. Але тут вже можна зрозуміти, що, наприклад, якщо ми кажемо про ну про текстовий файл, це нормально, так ну підходить. А якщо це PDF, ну це вже не підходить, правильно? Тому що PDF вже ну, ми змісно можемо таке зробити, але там стрінга буде, яка попала. І PDF, для PDF нам доводиться читати якісь там окремо, ну це мабуть-якусь бібліотеку доводиться взяти, да? яка там окремо буде вміти читати PDF. В принципі, зразу вам скажу наперед забігаючи, що і бібліотека для читання PDF в Java, і бібліотека для читання. Цих доківських документів, да, докікс або док. Вони всі у них у всіх там є в принципі метод, а, типу текст типу, екстракт, дай мені ну, дай мені представлення цього документу, типу екстрактний увесь текст, який є в документі. І далі можу працювати з текстовим файлом. І це добре. І для цього, в принципі, зрозуміло, що цей даунлодер він зараз... Ну, я її тоді винес окремо, тому що я вже казав, що можливо нам доводиться там звідкись там завантажувати цей файл окремо. Або якщо там, наприклад, дуже багато байтів буде займати пам'яті. так? Ну, в даному випадку доводиться щось робити, бо розбити його на два, на два класи, окремий той, хто буде саме читати ці байти. да, ну, Тобто, це, наприклад, завантаження файлу. Ну, в нашому випадку читання або завантаження там з. Я ж кажу, мережі свікість, так? І окремо треба розбити на якесь читання файли, тому що у нас є оцей нюстрінг, це в принципі, якраз е візьми ці байти, да, сирі, і з них зроби документ. Ну, Для текстового документу це просто стрінга, а для PDF, ну, це щось інше має бути. Да? Тому це логічно, що можливо, треба зробити або два даунлодери. І отут якраз це питання прикольне, що а що значить два даунлодери? Даунлодер це ж окремо, ну я б це якраз розбивав на два різних взагалі файли. Тобто, один би там даунлодив саме чисто масив байт, так, а інший вже якось його там перероблював на ту стрінгу, яка нам потрібна. І тоді вже можна було б далі розширювати. Ну, далі це теж таке питання цікаве. Наприклад, а що якщо нам, нам а, треба підтримувати там дуже великі файли, ну, типу там по декілька гігабайт? тобто, Такі файли, які не влізуть в нашу пам'ять, так і це вже буде тоді парафія даунлодера, тому що він може там намагатись даунлодити тільки там частинами, чанками, так цей файл і потім чанками передавати. Звісно, наприклад, PDF чанками я не уявляю собі, як можна прочитати, але я, чесно кажучи, і не уявляю собі PDF на декілька гектарів. Хоча Wordські документи такі колись бачив. Ось. Е ну, це Тим не менш, так? але це, це все одно міг вже робити хтось там інший. Це між собою вони там вже якось би комунікували. І це теж, е це якраз знову ж таки повертається до того, що якщо ми хочемо оцей open-close принцип зробити, то не обов'язково в даному випадку, наприклад, там наслідуватися от даунлодера і такі, типу, добре, у нас є путь. Ну, да, да, до файлу. І давайте ми тепер його знову ж таки завантажимо і там кудись зробимо. Краще інколи розбивати на дві окремі, е, ну, два окремі компоненти системи. Знову ж таки, спочатку зробіть рефакторинг, да, розбити на два окремих компоненти. Можливо, тоді значить, що у вас е, в вашому. Де там файл-процесорі, да, зараз у нас от, три компоненти да, в загальному алгоритмі, да, скажімо так. Можливо, з'явиться чотири компоненти. Да, тобто буде finder, downloader, потім reader е, типу, так, якийсь, чи ще щось таке, і потім вже аналайзер. Так, і тут буде чотири степи. І це нормально. Тобто це такий алгоритм, і він так і залишився, як і залишився. так? Тобто Ми його трішки розширили. Звісно, ми, можна сказати так, ну блін, ви поламали OCP, тому що ви вже ж написали цей процесор. Що це ви тепер знову в цей процесор щось додаєте? Ну, не зовсім. Якраз функціонально він залишився такий самий, він повністю такий самий функціональний. Я просто його вже розділив на дві частини, це є рефактор, це нормально. так? Зробили, розділили для того, щоб потім окрему якусь частину її можна було розширювати. Ну, звісно, тоді з'явиться така цікава річ. Типу, е, добре, якщо у нас є тепер е, файл -рідер, да, який вміє з байтів отримати текст, то ось тут якраз і з'явиться така цікава річ, що для текстового файлу ми знаємо там, new string, з байтів отримали стрінг, супер. А для PDF, Ага, для PDF треба там якийсь компонент, залежність, там new PDF, там, ну я не знаю, щось там. Да? Для Word, щось взагалі інше. І тобто, і тут це якраз. І нормально, щоб зворити декілька реалізацій цього рідера: один рідер, другий рідер, четвертий рідер, так, і викликати той рідер, який нам потрібен, в залежності від того, який файл ми оброблюємо. Знову ж таки, питання, як ми визначимо, який файл ми оброблюємо? Ну, ми вже ж навчилися цей файл визначати, тому що вже ми в файл Finder до цього ми вже тут, так, робили цей е, якийсь фільтр, тобто ми вже могли розуміти, що, ага, ми цей файл підтримаємо, а цей не підтримуємо. Значить, раз ми це вже один раз фільтрували, тобто один раз ми робили цю операцію визначення того, чи ми підтримуємо файл чи ні. Тому, в принципі, ми можемо так само е, в цьому файл-фаундері, да, е, після даунлоду, зробити так само ну, спитати. ну... Якийсь там клас-метод чи ще щось, да, фільтр. Ну, того, хто розуміє, чи цей файл наш, але ж він якось зрозумів, тому ми можемо сказати, ага, тобто ти знаєш, який це тип, тому виключи, будь ласка, той рідер, Або той рідер, або той рідер. Ну і саме тут мені, до речі, більш подобається нам Java, да, тому що, якщо ви знаєте, так в 17 Java, ну, це, це ті, хто перейшов на 17 Java, да, це було б гарно. Да? Тобто, наприклад, у нас є Enamчик, е, е, так, і, е, наприклад, у нас там буде е, public інтерфейс файл, тільки так, це буде не Finder, так, а це буде файл reader якийсь, так. Ось. І. Е, ну, і тут, наприклад, у нас буде. String е, read file, так? І буде отримувати bytes, е, bytes так? Від даунлодера. Ось, тобто у нас буде декілька цих лідерів і декілька інамчиків, і у нас буде декілька імплементацій цих файл-лідерів. І тоді цікава річ, чим мені подобається саме 17 Java. так? Тому що якщо ми знаємо файл type, е, типу там final file type, е, type ми тут, я не знаю, detect type. Да? Ну, тобто буде якийсь метод. Е, звісно, не в цьому класі краще було б це зробити. Тому що цей файл процесор він, він ну, він не має. Знати, як детектити файл тайп. Це взагалі не його, це вже буде порушувати цей SRP, да? це не його обов'язок. Його обов'язок зробити цей алгоритм. Тобто я б це винес, якийсь там файл тайп детектор. Ну, назва, звісно, не... не найкраща, так. Детект. Так? Ось. І він би знайшов мені той файл тайп, а потім я ж можу зробити свіч тайп і зробити кейс. Да? Оцей не такий, а не ну, знаєш ти. Не знаєш, ти що мені підказувати, так? Ось. І, і тут би щось зробити, да, тобто оцей switch-type, тому що в даному випадку Java там вся вам буде підкреслювати, що А, так у вас ж там не всі типи ви там е, проробили. Да? Тому що, в принципі, вам е, ви зробили таку штуку, кейс, кейс, там, док і так далі. Да? І Якщо ви якийсь тип не вказали тут, наприклад, да, і ви додали новий тип, то у вас компіляція просто не буде проходити, і воно буде там вам казати, що щось погане. Звісно, для цього можна і тести просто написати, так. Але е, сам випадок, що в цьому випадку ну непогана річ, непогана штука для того, щоб детектити, розуміти, ага, так, я підтримую цей файл, значить мені треба оцей саме процесор. Так, да, я підтримую цей файл, значить мені потрібно той процесор. Це вже є вже теж розділення на. Uh, оці обов'язки, да, тобто кожен клас відповідає саме за те, що йому потрібно. Uh, і при цьому не порушуючи наш OCP, оцей принцип, да, open-close принцип, бо що кожен сам у себе у собі робить таки, тільки те, що йому потрібно. І це головне, що нам дозволяє дуже гарно це розширювати. Новий додали тайп дуже легко. Да, винумчик прописали, реалізацію рідера прописали, там. Все інше там: пошук, find, latest, все інше, все інше, це працює. Out of the box. Ну, єдине, що можливо більш складна штука, це детекшн, чи ми підтримуємо цей файл. Тому що, а як ми будемо детектити? Да? Ну можна по розширенню, а якщо розширення нема, ну тут більш складна штука. Ну добре, добре, котлінг Вен. Можливо. Я, до речі, не дуже в котлінги, тому я не знаю, можливо, це теж в Котлінгі є, але теж ти точно знаєш, що в скалі цей свіч був вже дуже-дуже давно. Я колись саме зі скали його полюбив, а потім, блін, прям чекав, не міг дочекатися, коли вже перейду на 17-ту джаву, тому що. Блін, не міг без нього. Якось він так теж дуже е, е, дуже, дуже крута штука. Ось е, добре. Значить, тепер. Ну, Більш-менш, я думаю, ви зрозуміли, так? Тому що що це за OCP, е, принцип, Тобто він open-close. Так, ми закриті для змін, але для розширення відкриті. Але я. Хочу головне, що для мене, щоб ви зрозуміли, а, саме коли ви пишете просто програми, вам треба якось її структурувати, вам треба зробити класи, там інтерфейси, там тощо за що. Тобто всі два принципи тримаєте в голові. Для чого? А, не для того, що тіпа, ви один раз написали, потім через два тижні повернулися, і такі, а блін, я ж шипі, я не буду змінювати цю, там, цей рядочок код, а, да, або цю функцію. Ні, це не про це. Осіпій це про те, що якщо у вас є розширення функціональності, да, тобто зміни, це саме для про такі зміни 10, да? Бо якщо у вас треба змінити там, наприклад, багфікс, то ви йдете і робите багфікс. Якщо вам треба змінити, наприклад, цей лог меседж да, там, з такого на інше, то ви йдете і зміните лог меседж. Це, це нормальна зміна, це нічого поганого в цьому немає. Так? Ось. А, але а, якщо вам треба саме алгоритм змінити, да, наприклад, функціональність змінити, так, то е, виходить, що або розширити, саме от розширити функціональність, да, якось, е, в залежності від якого ну, додати функціональність, бо в залежності від типу, я буду робити або одне, або інше. Тобто тут виникає цікава річ, що, е, перш ніж дум, подумати, перш ніж додавати цю функціональність ваш код існуючий, бо може так вийти, що ви додаєте тут, потім додаєте там, потім додаєте тут, і вона вся оця виходить вона так ніби розтікається по да, всім цим класам, і це може бути не дуже добре. Тому подумайте, що можливо ось саме це розширення непогано було б винести в окремий об'єкт компонент. І це може бути підклас. Можливо, інколи це нормально, все працює. Є абстрактний клас, і є підклас. так ось, ну не абстрактне, просто наслідування. Да? Це може бути навіть виклик іншого методу або функція, да, яка на вхід, на вхід вашої функції приходить. Функція Функцію передається. Це теж нормально. Але. Перш ніж, звісно, таке робити, тобто це виходить, хтось може подумати, блін, це якась погана фігня, тому що я ж начебто порушую цей ОСП. Тому спершу, щоб відчувати себе добре і спокійно, ви спершу робите рефакторинг, ви підготовлюєте важко до того, щоб можна його було розширювати, якщо він з самого початку був так написаний трошки нерозширябельним. А потім вже розширюєте. Ось. І, звісно, ще таки, да з іншого боку зайду, Теж підійду до цього, до цього приколу, що не намагайтесь о, зразу, о, от прямо з ходу, да, з нахрапу писати таким чином, щоб ваш код був, типу, зразу розширюваний, Типу, тіпа... Чому? Ну, Добре, це, мабуть, не дуже гарний advice, Намагайтесь, звісно, але не намагайтесь відразу продумати всі можливі 500 тисяч мільйонів варіантів, про які вам ніхто не казав і бізнес не казав. Тобто подумайте спочатку, чи буде тут розширення, чи буде в цьому моменті розширення, чи, наприклад, файлів, чи будемо підтримувати новий тип файлів, чи вони взагалі існують? Або нам взагалі тільки там PDF у шлють і більш нічого. Чи будемо ми колись там е шукати не останні, а передостанній файл, можливо, да? чи щось таке? Чи буде якась така хитра логіка? Якщо так, тоді да, робіть. Якщо ні, не робіть. В принципі, це нормально написати клас окремо, головне, там, слідуючи цьому responsibility, е да, все розбите і все. А коли вже з'явиться така необхідність, розширити, тоді прийшли, зробили рефакторинг і розширили. Це теж норм ж таки підход. Добре, ну і е, давайте вже досить мені трендіти, давайте я перейду до код ревю Код ревю онлайн, і подивлюся на той код, який е, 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 який ви мені прислали. Ну, а перш ніж я до цього перейду, то е, хочу сказати, що якщо вам це подобається відео, то поставте лайк. Та, напишіть якийсь коментар, ну це більш звертається до тих, хто буде дивитися вже в записі, так, а не онлайн. Якщо ви робите онлайн, то теж звісно поставте лайк, якщо вам подобається. Ось, і напишіть коментар, якщо теж щоб якось просувати це відео. Що ще маю сказати, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ось тут, так Ой, ось тут є. Ось, бо там я якраз роблю якісь анонси і інколи щось теж пишу. Наприклад, про те, що я там не так нещодавно хворів, але вже як можете бачити, одужав. Дивлюсь на оба ока, що, що в принципі приємно, як мені, так дуже. Ось. Ну і далі, що можу сказати, це звісно, давайте не забувайте допомагати нашим військовим, так, завдяки яким ми з вами можемо навчатися. Я можу робити ці стріми і чомусь вас вчити. Ми взагалі живемо в вільній країні, яка скоро буде вільна. Так? Ще не зовсім вільна, але дуже скоро це буде. Так? Я... Продовжую вам нагадувати, що так продовжується на декілька безпілотників. це буде не один літальний апарат для 72-ї бригади чорних запорожців, які саме десь там під вугледаром. І вже перша партія сьогодні якраз спілкувався з виробником. Вона має бути десь на кінь. Кі Кінець цього тижня або початок наступного. Це при прийде це перші два безпілотники, які ми вже оплатили з, з цих коштів, так. Але якщо ви будете до докидувати, то ми зможемо купити ще третій. О, блін, круто, да? а потім четвертий, п'ятий і так далі. Ось е так що тут є всі реквізити, і, будь ласка, робіть донати і допомагайте ЗСУ. Супер! Ну, а, а я тим часом значить е піду розглядати, що ж мені прислали. І так. Е Мені всього відповіло відповіли 3, а 3 були, так, сьогодні. Минулого разу було 2, сьогодні було 3, значить, реалізації. А я досить швидко по ним пройдуся, да, щоб не витрачати багато часу. Ну, по-перше, що хочу сказати, що ви розумієте, я відразу зробив, ну, як я вже казав, да, опис задачі, він був такий трошки, він там плавав, да, не зовсім прям був такий чіткий, і З цього випливає насправді те, що ну хтось там щось додумав сам, хтось не додумував сам, е, хтось щось не зробив, але що можу сказати, що е, немає тут правильних чи неправильних рішень. Да? Це вони всі більш-менш нормально правильні, тому що хтось якийсь там робив вже у себе там якось додумав, що можливо це так і так воно буде краще. Ось, але були деякі моменти, моменти, які мені якось я б хотів виділити, де я б зробив ну, моменти, про які я б сказав, так я б тут так не зробив, ось чомусь, так чому так. Хоча у вас може бути інша думка, я е, дуже люблю сперечатися е, в код рев'ю, якщо є змога посперечатися. Ну, добре, е, я піду в іншому, в такому порядку. Тобто, е, ось прислав хлопець, так, е, перший, перший скажемо так, да? е, задачка. Значить, тут е, насправді я так подивився, подивився, значить. Е, що я зразу бачиш, що всі файли залишилися так, як у мене є, ну тобто всі мої класи. Да? І майже нічого не змінилося, я так дивлюся, текст аналайзер залишився такий самий. Думаю, так, процесор, дивлюсь, що процесор теж такий самий. Думаю, хм, цікаво. Тобто, і процесі все так само. Думаю, так, ну, файл фандер має щось змінитися. Ми ж маємо десь якось шукати інші файли. І я дивлюся, ага, оп, І тут же побачив першу помилку, тому що е ми в файл фандері просто шукаємо останній файл. Да? І це якраз це. Помилка, якраз ти там і писав теж в коментарях, що е, можна так подумати, що ми просто. Це ще минулого разу, так е, хлопці теж робили, що просто взяли останній файл папці, а потім вже давайте його процесити. Ні, в нашому випадку якраз нам треба останні з Тобто, якщо можна сказати, що тут просто не замплеменщено, тобто прибрали перевірку, що текстовий файл, але якраз не заімплементили той факт, що файл. Uh, може, ну, треба ж перевірити, який тип не підтримав. Але я ще й тут папка файл handle з'явилася, думаю, ага, так що файл handle це інтерфейс. І нормально. І далі я дивлюсь, думаю, ага, у нас є isApplicable метод, uh, тобто ми будемо перевіряти, чи це підходить цей файл чи ні. І, і Handle. Це, в принципі, така непогана розбивка на інтерфейс. так? І, звісно, там далі у нас PDF-handle. Uh, ми дивимося, що ми там PDF-файл, да? ну і тут якась меджик. Да, я казав, це не обов'язково. І це вже непогано, да? тобто це непогано розширення, тому що ну, ми розуміємо, що да, добре, якщо в нас з'являться там нові типи файлів, там JPEG, я не знаю, що такий, чи можемо там текст шукати, а, а чому б ні? Так? То в принципі дуже легко взяли, е, унаслідувалося від хендлеру і, е, і просто заімплементили, в принципі два методи. Да? Чи ми е, підтримуємо цей файл чи ні, тобто ми кажемо так, і потім чи ми можемо хендлити е, ну, вже хендлимо цей файл чи не хендлимо цей файл, так? Єдине, що тут цікаво, тому що, наприклад, під хендлером, я так розумію, що ми просто читаємо цей файл. Це якраз є це читання, тобто завантаження плюс читання, можна так сказати. І я потім не, не зразу зрозумів, що думаю, а де ж він викликається? Бо як мені здавалося, що це ж має бути кожен відповідає сам за себе. Про це файндер шукає, процесор там аналайзер аналізує, даунлодер завантажує. Думаю, так, а де ж ми викликаємо цей хендлер? І потім я побачив, що а, в даунлодері. Тому що чомусь всередину даунлодер, Тепер у нас є багато хендлерів. Тоді я це назвав не хендлер, а файл даунлодер. так, ну Це типу багато даунлодерів. І саме тут ми якраз це, ми, ми біжимо по, по файлам. ось, І потім ми біжимо по хендлерам і потім перевіряємо, чи він підходить і чи ні. Ну, як на мене, воно буде. Трохи не так працювати, як має в заданні працювати. Але е, що я тут хочу сказати, що це, як на мене, порушує трохи оцей принцип е, саме перше, да? ми, як я розповідав минулого разу, тому що даунлодер навіть з назвою так звучить, він ж має тільки там завантажувати файли і все. А ми виходить тут, е, по-перше, будемо перевіряти, чи підтримуємо ми цей файл, і тільки тоді ми його візьмемо. Да? А якщо е, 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 ну, воно, в принципі, наче працює, просто я б це назвав по-іншому. так, все. Переназвав. Ну і потім треба робити думати, а що, що ж робити з тим, що виходить з файндеру прибрали те, що треба прибрати, і воно якось тепер працює не так, як треба. Тобто, це от єдине, єдине що я можу так це сказати, хоча людина пішла правильно, ну, в правильне русло, тобто зробили е, декілька хендлерів, е, щоб їх можна було легше розширювати цих хендлерів, так. Але виникають питання. Е, ну і теж цікава річ, що. Е, Взяли за основу той факт, що е, ми можемо ПДФку прочитати просто в текст. Ну і, і так, ми можемо це зробити. Хоча давайте самі подумаємо: а що якщо б такої можливості не було? Е, що якщо б у нас ця бібліотека, яка ми там читає е, да, якийсь там клас, тобто, не наприклад, в ньому була б функція там пошуку слів. Тобто ми просто шукаємо слова і, наприклад, там рахуємо, скільки раз ми їх знайшли, але не було функції повністю засідання. Це повністю ламається цю концепцію, тому що ми не можемо використовувати тоді один цей рідер в текст, та, щоб потім якось там проаналізувати. Ну, це добре, це фантазування. Нащо на фантазувати те, що ми, можливо, можемо, не можемо, якщо бібліотека вміє читати текст. А, все, добре, да? давайте на цьому зупинимось. Ну, це, це такий мій більш-менш рев'ю на цей на перший від е, Клімчук. С- Клінчук. Добре, йдемо далі. Далі ще був е, Ей. Е, 89-го року народження, мабуть. Або просто зарегався, Хоча в 89-му році здається Гітхабу ще не було. Е, теж була е, цікава реалізація. так. Е, Давайте тепер е, я подивлюсь на неї. так, в чому, в чому тут прикол? Тут я відкрив, я зразу такий вау, мені фіга собі, все якось змінилося. так. Тобто, ж, е, ну, думаю, так, у мене ж є код, я, в принципі, так і думав, що ви візьмете мій код за основу і просто його там да, і там додасте новий функціонал. А тут якось все по Тобто Тут такий рефакторінг, можна сказати, дуже крутий. Ну і я пішов само початку, і що я побачив. Значить, це, ну, Мейн функція, це, звісно, і, і тут я чомусь побачив ще директорії по supported directories. Тобто, Ага, звісно, тут ще якісь виходить supported директорії. Тобто додалась функціональність, якої раніше не було, і про яку я не просив. Але цікаво, да, що ми будемо шукати файли тільки в тих директоріях, які ми сапортеру. Ну, можливо, хоча процесор залишився майже такий самий. Тобто, все одно є процесор сервіс, хоча це тепер фасад, який імплементує сервіс-інтерфейс, мабуть. І я такий думаю: так, добре, йду в сервіс, бізнес каунтер сервіс, і я бачу тут інтерфейс. Хм? І потім я пішов по всім іншим, значить, пакетам, і що я бачу? Що те, що якраз... Е Мені не дуже сподобалося. Е, Дивіться, заходимо в каунтер, у нас є каунтер-сервіс, це інтерфейс. Я навіть не знаю, що він робить, але просто так. Заходжу в файл процесор, у нас є процесор, е, так, добре, фасад, є, є процесор сервіс. Ось це інтерфейс. Ага, і тут я бачу, що у нас є різні процесори. Тобто така ж сама ідея, і це, це кльова і правильна ідея, скажімо так. Да, от робити якісь різні процесори. Ну, В минулому разі це були даунлодери, зараз це якісь процесори, е, які під різні Типи файлів, да, ми їх використовуємо. Супер, але тут ще є і фасад. Я такий думаю, що це робить фасад? Ага, а фасад якраз є оцей, е, він якраз підтримує цю вибірку, да, тобто ми якраз в е, фасаді е, ну, інжектимо да, якимось чином е, ці е, декілька процесорів, і потім виходить, що ми е, будемо. Е, Брати процесор по типу, по типу файла. Тут якраз зробили це, я так розумію, це і нам. Да? Тобто ми по типу файла будемо вибирати процесор і потім говорити процесору рід. Тобто, в принципі, фасада якраз імплементує цю штуку, ось багато процесорів, дайка її прочитаю. І це, це кльово, це непогано. Е, ось. Е, теж таки винесло в окрему окрему річ. Добре, але тут у нас ще є файл систем. Е, ось. І тут вже, значить, е, теж, тут є якраз оці файл тайп. Да? Ось він цей нумчик якраз, так. І якраз є оцей метод searchable. А. а навіщо це робити? Searchable. Я думав, що це він перевіряє. Ага. Це про. Не знаю, що це за метод, Цікавий метод. Хоча навіщо нам повертати колекцію, якщо в Enami і так є метод values. Да? Він Array повертає. Звісно, array це не, не колекція, але якось навіщо зробили новий файл. Чомусь зробили файл. Ага. Файл стат. Це якраз повертає всю інформацію у цьому файлі. І це непогана задумка, як на мене, тому що. М Виходить, що це дозволяє теж розширювати, Це вже якраз такий гарний степ да, розширення того, що ми підтримуємо файли не тільки локальні, а ще й десь там ну, знаєте, на Remote System, Бо це е, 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 якраз буде. Ми, ми, виходить, що ми будемо працювати з файл статом. Да, це якийсь наш об'єкт. А звідки цей стат наповнюється, буде і локальна система, і файлова система, і Remote файл система. Ну, це так, я можливо собі думаю. Ну, от в локальній системі тут от List All Read щось тут робить. да, і Remote file system, чомусь remote file system інтерфейс. Я не знаю. Це, це мабуть, помилка, мабуть, людина хотіла мати реально remote file system, да? тобто, розширити, я кажу, функціонал, але чомусь це стало інтерфейсом. Але все одно інтерфейс. Да? Тобто, я ж кажу: тут прям чітко, знаєш, якщо в пакеті немає інтерфейсу, це поганий пакет, мабуть, да. Заходив в інший пакет репозиторії, і тут теж є інтерфейс. Теж мене трохи збиває з пантелику, чому тут remote file систем репозиторії. Ну і звісно, його імплементація є. Uh, так, ну і в сервісі, звісно, теж є інтерфейс. Тобто, uh, чомусь так uh, зробили так, що майже в, ко... ну, в кожному пакеті є інтерфейс. Пакет відповідає за якийсь там uh, функціонал, да, за якісь частини функціоналу, але обов'язково через інтерфейс. Uh, це, як на мене. Трошки overuse of інтерфейс. Да? Тобто таке я теж бачив часто на проектах, і люди інколи роблять. І типу так, так, ось ми робимо там файл там downloader да? або файл Да? Типа, так, зробимо інтерфейс, а потім будемо імплементація. А чи буде вона взагалі інколи інша імплементація? Ніхто не знає. Да? Може і не буде. Ось, Це не дуже. Як на мене, це просто оверкіл. І це трохи робить систему важчою для розуміння. Да? Особливо в тому, що ви починаєте там десь там забули переименувати, і у вас чомусь як от файл системі, да? чомусь у нас інтерфейс називається ні, інтерфейс називається remote, а імплементація Local, тобто починаються якісь такі проблеми так? з цими купою інтерфейсів. Тобто, коли дуже багато інтерфейсів, це теж не дуже гарно. Тому, як на мене... Взагалі через те, що зараз е, всі ми знаємо, що так, injection, да, inversion of control, який, до речі, це теж є solid, цей принцип, да, solid там і І, да, крапка, і це теж що це inversion of control. Да. І ми всі знаємо, що, наприклад, робити new — це погано, да, краще, це, щоб залежності, звідкись там приходили там, в конструкторі, да, якось ми їх отримували ці залежності. І так ось, через те, що ми зараз, в принципі, майже всі використовуємо якийсь фреймворк, е, так чи інакше, це буде е, той же самий Sprint Boot. Або там той же Quarkus, так, всі ці, або мікропрофайл, всі ці фреймворки, в принципі, підтримують що? Інжекцію залежності. Да? Тобто, коли кожен наш сервіс це якийсь там бін, да? і ми потім його можемо вставляти. І якщо це все відбувається, то виходить питання, а на що на взагалі, інтерфейси? І як на мене, інтерфейс це. Кльово класна річ зробити, коли у нас є декілька реалізацій. Або ми плануємо декілька реалізацій. Як, наприклад, от в минулому разі да, тут був файл хендлер, тобто ми зробили інтерфейс файл хендлер, тому що в нас є декілька реалізацій файл хендлер. В іншому випадку ну, інтерфейс ще інколи можливо робити, коли, е, наприклад, там ви щось в інтерфейс виносите. Е, наприклад, е, ну, це знаєте, типу як абстрактний клас. Тобто ви в інтерфейсі робите, наприклад, якісь е, е, дефолтові функції. Да? Те ж саме можна сказати в Java, да? Є інтерфейс е, function, наприклад. Да? І він дає конкретну функцію, але там є ж додаткові методи, теж, які можна використовувати. І це ж непогано. Ось. Тому... Е... А, да, вибач, кафеїн. це я перепутав вже той Із d. Це прав. Ти молодець, підмітив. Ось, тобто dependency це якраз останній в Солді, да? не перша. Ось, але в цьому випадку, есть, тобто, як на мене, робити зробити інтерфейс під кожний свій сервіс це просто оверкіл. І це просто робить код ващин для сприйняття. Я все не роблю, чесно кажучи. Я, я взагалі це ніколи не роблю. Я інтерфейс роблю завжди, тільки якщо ось я роблю клас-клас і потім розумію, що. Стоп, мені потрібно буде е, ще один реалізацію е, цього. Да? І тоді я вже просто з, знову ж таки використовуючи і дає рефактор, е, екстракт інтерфейс, і прямо кажу: так, оці, оці методи хай будуть в інтерфейсі. І воно мені саме робить зразу інтерфейс. Це нормально, це кльово. Ось. Так, ну це от перше, що я хочу сказати. Ну і далі тут ще це вже треба дивитися, тому що, розумієте, ви розкидали теж цей код. Це теж не дуже погана, не дуже гарна. Не кажу, що вона погана, але не дуже гарна структурація коду, тому що. Наприклад, зараз мені прослідкувати за цим всім, я б все одно ну, все зробив в одному там, пакеті, а окремий пакет зробив для цих там, різних там, репозиторій, як ви зробили. Да? Тому що дуже важко зараз зробити так, звідки все починається. Типа, ага, ось він цей File System, систем, файл процесор і файл каунтер. І значить, я роблю репозиторій. Кажу, найди мені останній файл в директорії, так? Він, можливо, знаходиться, так. Потім я беру окремо його контент мета-інфо. Потім я кажу: так, тепер ти його йди, читай. Ось тобі його контент, да? ти його прочитай, і потім, коли ти вже прочитав його, знову ж таки, через Optional, ну це, це кльово, да? це непогано, що типу, через Optional, ну, можеш і можеш не прочитати. Правильно? Якщо вже прочитав, тоді йди в каунтер сервіс, який там вже щось порахує. Це нормально, це ну ось алгоритм непоганий, кльовий. так, Чомусь тільки що додатково ще в реалізація. Е, ну, я такий думаю, так, а так, добре, тут же якось в ГІТі можна ж було бігати прямо по ньому. да, Fine latest, in Directory. Ти перейдеш на нього чи ні? Чому не переходить? Колись GitHub переходив. Так, це де мені remote file system Repository, File Latest. Мені оце завжди цікаво, як буде Latest шукати. так? Тобто Я йду сюди, сюди, в репозиторій. Ага, і тут файл Latest, Опа, і він е передається йому supported file types. Е е тобто ми бачимо, що дирек... ми початку ще бачимо, чи директорія у нас саппортиться. Да? А якщо вже саппортиться директорія, тоді ми ось читаємо Latest файл, і ось ми таким, фільтру... таким чином фільтруємо. І е, в принципі, це непогано, хоча е, в принципі це непогано, да. Тобто ви, в принципі, р -р -р -роз розділили відповідальність, тому що якщо, ну, так можна розмірковувати, да, якщо ми, наприклад, хочемо додати новий тип файлу, да? то ми просто маємо не забути всю колекцію підставити цей новий тип файлу, да? передати сюди, підтримуваний тип файлу, і все у нас буде працювати. Єдина проблема, те, що реально, наприклад, можна додати новий файл тайп, да, як enumчик, додати його. Але при цьому забути сюди в колекцію поставити. І виходить, все буде гарно, все буде працювати. Іначе б начебто ми додали новий файл тайп, але просто забули сюди, забули сюди в колекцію передати. Тому тут така цікава річ, тобто тут двояка. Як на мене, це якраз знову ж таки ви зробили собі трохи важче. Тому що якщо б ви просто це же намчик, да, вона є конкретні значення. Якщо б ви просто тут прям в намчику сказали, що цей файл тайп тільки так, ну от прям пробігли по всім інамчику, да? то це було б трохи краще, але важче тестувати. Да? Але трохи краще, тому що ви на компілятор ви переклали. Оцю перевірку, ну, да, контроль да, того, що е, ви додали новий файл тайп, і значить він точно буде підтримуватися, точно тут буде робитися ця перевірка. І це робить хто? Компілятор. І це вже кльово взагалі. А в так в даному випадку виходить, що компілятор це не перевірить. Тобто я можу зараз піти в Enum, додати новий файл тайп, і, і ваш код буде працювати. І, і я ж кажу: просто хтось, можливо, там щось забуде. Хоча, да, згодою Андрій каже, ні, це не так. Ну так, я вже я згадав, що звідки ж це беруться ця колекція. що Ця колекція ж вона, де там вона? Це в файл сістемі. Е, да, ми ж цю колекцію, ось звідки беремо. І тому тут ні-ні ні. Хоча ні, чому ні? Да, Тут би компілятор рухнувся. Це якщо б тут робили values да, і всі ці valuї передали прямо з цього геномчика. А раптом ви тут забудете це передати. Тобто вам виходить, що треба сюди його забути передати. Ось чому проблема. Ось, е ну, і якось трохи стало важко. Я щось не можу зрозуміти. А, тобто -то ми зробили. Да, ну, далі все правильно. да, І далі ми, в принципі, переходимо. Ну, блін, це ж постійне скакання сюди, воно трохи навантажує мозок, чесно кажучи. Розумієте, е до речі, що, е якщо ви там колись е цікавились, там, трохи там. Психології якоїсь там, ну такі, знаєте, популярні штуки в Фейсбуці часто пишуть. То інколи десь є, є таке твердження, да, що людина одночасно може там слідкувати за тільки там п'ять цілі, да, вести там 5, або п'ять якихось там об'єктів тримати в голові, да, що, в принципі увага не, ну, не розпорошувалася. І там, типа Олександр Макіновський міг тримати 7, О, який він там був, був крутий чувак. Можливо, але прикол в тому, що якщо дійсно, якщо отак от все це розпорошити, розумієте, то. От я зараз я вже так починаю там, ага, блін, так все ж мені треба тримати, що там файл тайп. Так, тут ми повернулися. Так, потім перецишно сюди. Тобто, оце, е, о, оця вся розбивка по пакетам, інколи вона там, а, блін, просто зводить з розуму, тому що я не можу це все отримати в голові, куди ж, де ж я мов. Звісно, якщо, мабуть, видає це дивився, я просто перескакував, би, і воно було б легше. Добре. Да? Не так вже воно і погано. Uh, так, ну і далі, далі у нас файл процесор, є, який буде читати. так, Давайте повернемося до цей файл процесор. Ага, я потім перейду на фасад. Який в мене вибере потрібний процесор, прочитає, потім ми це все порахуємо. Добре. Ну, Це така непогана реалізація, як на мене. Я б тільки що з інтерфейсами тр трішки зробив би е полегше. Да? Менше інтерфейсів, менше пакетів, воно б так все слідкувалося гарно. Але сама ідея теж непогана. Тобто створили е цей файл тайп, так, створили різні процесори, е і потім їх вибираємо. Вже, е в принципі, все воно так розділено. розділене. Е е Ага, Владислав пише, що, наверное, була задумка, що не кожен файл тайп із сапорте. Можливо, можливо. Добре, ну і є ще остання реалізація. Остання теж була реалізація. Віз Саньок. Мабуть, це Олександр. Uh, так, він теж взяв прямо мій код і його змінив. І, uh, значить, що тут? Тут я бачу всі мої класи. Так, я зразу такий думаю, так, у мене ж був файл процесор. Я йду в файл процесор і бачу, що о, якраз uh, те, що я казав, uh, як я вже розповідав, да? тобто є finder залишився, downloader залишився, залишився такий reader. Тобто, звісно, файл downloader змінили. Те, що він тепер став повертати стрін не стрінгу, а просто байти. Да? Просто даунлоти. Байти. Потім є окремий рідер. Да, який читає, і потім є то, той, що рахує. Тобто процесор залишився такий, як залишився, просто такий мінімальний, суперовий те, що мені потрібно. Да? Е, знову ж таки, як на мене, дві, два питання я зразу йду дивитися. Чи не поламалося find latest File, так, І як саме ми потім в рідері е, розмірковуємо таке, що ж ми будемо вибирати. Ну, Я так розумію, буде, будемо вираховувати якісь типи. У нас з'явився рідери. Uh, ну, Ось, я бачу рідер. Рідер це взагалі інтерфейс. Супер, кльова. Ну, така сама така сама ідея, як і в минулому разі, да? тобто, і в поза в минулому разі, тобто, в принципі, всі більш-менш йшли по цій самій ідеї. Uh, тут теж є маєм тайп, це, мабуть, і намчик якийсь. да, uh, ми окремо, uh, Тут же по і намчику ми будемо повертати, чи ми вміємо читати, чи ні. да, Це да, і потім просто його читати. звісно. І, наприклад, там текст-рідер. Да? Mm, він там просто робить текст і перевіряє, чи, чи це маєм тайп текст. Ось, Мені це подобається, тому що тут, по-перше, не було. Де це от, в минулому коді там був, так, в першому деється, так. Ні, не в першому. В другому, в другому. в другому, другому, дивіться, у вас тут був файл тайп, так, це був і намчик, але перевіряти, чи вмієте, чи підтримуєте ви файл, ви робили. Блін, я, я реально дивіться, я гублюсь, я вже не пам'ятаю, де це було? Де була перевірка, чи ми підтримували цей файл? В репозиторії, Remote File System. Так, так, да. а ось. ми У нас була колек колекція, яку ми маємо там підтримувати. так? Е, ось, але для цього ми підтримку робили по типу. Тобто нам ще треба статистику було десь отримати окремо. Ну, тобто трошки так ускладнення система. Тут це набагато простіше. Да? Тобто, рідер просто дивиться, якщо type. Нам підходить, то ми, типу, його підтримуємо. так, І, звісно, тоді це досить прикольно, тому що можна просто робити колекцію да, і по колекції перевіряти. Е, добре, давайте. Деш ж, де ж цей рідер, е, а сюди інжектися просто рідер. А який рідер? Файл. Ага, ось цей файл рідер інжектиться. Ага, це, блін, оце трошки воно заплутає, тому що у вас є. Ага, тут просто рідер, а тут файл рідер, Добре. Да? Окей, окей. Окей, так файл рідер. Тобто тут ми просто інжектимо цю колекцію рідерів. Ось, ну тут вона не інжекціється, тут просто створюється, ну, Ми ж думаємо, що вона нормально там інжектиться. Так? І виходить, що ми тут просто визначаємо тип файлу за ім'ям файлу, тобто ми е, якимось чином визначаємо, і потім біжимо по рідерам, читаємо, чи він читати, читаємо він контент рід Все непогано. Єдине, що я б, можливо, оце, от, визначення типу файлу все-таки винес окремо. Тому що е, тут така цікава річ. Тобто вона, в принципі, так звучить, наче. Ну, значить, зрозуміло, всі так, типа, ну, як би тип файлу, да? ну, по розширенню, да, у нас є розширення, звісно, ми можемо е, зробити його тип. Да? До речі, дайте Це ж маємо тайп, це, мабуть, у тілах, да? чомусь у утілах. ну неважливо. Да? Ось у нас є маємо тайп, і ми, в принципі, да, по розширенню ми перевіряємо, чи він, він там підходить нам. І це непогано, да? Тут ми саме нумчик так зашили, і це якщо, в принципі, якщо е... Вам бізнес підтвердить, що у вас всі файли будуть обов'язково з розширенням, то це нормально, Да, єдине, що тут може ще теж перевіряти, там чи великі літери чи ні, да? ну, типу, перевіряти НД uh, ignore case. кейс. Ну, то таке. Але, е, звісно, може же бути ситуація. ну, Це, це якщо бізнес каже, блін, вам можуть файли пристигти просто, там, не знаєте, ABC, да? без ніяких розширень, без нічого. І вам треба вже тип якось визначити, е, дивлячись всередині самого файлу. То, звісно, це стає набагато складніше. Але я б, наприклад, я, б робив, я б робив так само: я б зробив цей намчик, зробив би всередині ньому там визначення файл тайпу або. Ну ні, я б все-таки все одно винес, мабуть, в окремий клас, тому що це, я просто на таке вже декілька разів натикався, коли е, якщо прив'язуємося тільки до розширення, наче все працює, а потім нам прилітає файл, а у нього нема розширення. І, типа, блін, а як його тип визначити? Ну треба дивитися всередині. Тоді може там по першим байтам може зрозуміти, чи це PDF, чи це док, чи це текст. Це, в принципі, неважко, не складно. Але це виходить, що для його треба прочитати і вже тільки після ну, в байти, да, перегнати, і після того зробити його розширення. Тому. Ну, це, можна сказати, так, з досвіду. Да? Але в даному випадку теж підійде, тому що якщо така, з'явиться таки, така необхідність, да, то це не важко рефакторинг зробити, да? і просто цей метод винести в окремий там, клас. Ось, так, ну, тобто, е, Виходить, що процесор так, файл-рідер. Тобто ми передали на рідер. ну, Виходить е, теж така річ, що виходить рідер. Е, ну, Хтось може посперечати і сказати, блін, ну виходить, що у рідера начебто дві респонсибіліті. Він е, е, і визначає тип файлу, тобто, в принципі, визначення типу файлу знаходиться всередині рідеру. А потім вже е, е, викликає той там рідер, який там має читати. І ці типу, о, давайте розіб'ємо на дві частини. ну, Можливо, я б не розбивав. Для початку це, як на мене, теж нормально, тому що це рідер, це як мінімум інкапсульовано в самому рідері, і ми тільки тут це робимо. Да? Визначили тип файлу, і потім його прочитали тим рідером, який нам підходить для цього. Ну або там ексепшн. Ну і все. Далі, я так розумію, все залишається таке саме. Да? Тобто е, прочитали і потім е, пішли, аналізуємо іщити, е, рахуємо ці тексти. Ну, ось тобто. Е, е... Так, ось це була третя реалізація, теж, теж кльова, теж гарна. Ось такі мої коменти до неї. так. Єдине, що б я сказав, а так все, все б залишив як є. Тому, в принципі, це непогана реалізація. Дякую. Дякую всім, хто це зробив, і маю надію, що ви там отримали якийсь позитивний фідбек від неї. Ось, ну Андрій ще пише: для вас моя реалізація складна, бо вона інша. Ну, дивись, для мене всі ці три реалізації вони взагалі інші. Єдине, що остання реалізація, вона. Ну так трішки схожа на ту, яку у мене, наприклад, на проєкт. Ну вона там на проєкті трошки складна логіка, вона там трохи інша, але вона схожа на останню реалізацію. Хоча перша реалізація теж до цього теж йде. А ця реалізація вона дійсно складна, як на мене. Причому ж вона ну вона правильна. Я не кажу, що вона там неправильно працює, так, але як на мене, вона просто складна саме, саме структурація коду. Я б так просто не робив. Хоча це, мабуть, ну не знаю, це ж так, це ж, знаєте, комусь подобається червоне, комусь біле, комусь там. <хи> це ж, Комусь кава подобається, да, комусь чай. Все, все по-іншому. Але якщо б це було, наприклад, у мене на проєкті, я б сказав, що ні, так треба, не треба робити. Я, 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 я вже. Я б забракував цей піар і сказав би, ні-ні-ні. Так, прибираємо інтерфейси, е, прибираємо ці пакети, якось перероблюємо їх, щоб все зробити в один пакет. Тому що, в принципі, все можна залишити так, як було. А да, все було, в принципі, в одному пакеті. Це е, окремо, можливо, зробимо стрім, колись поговоримо про архітектури, так, різні. Е, тому що це така, це блін, така теж важка тема, в залежності від. Як на мене, це дуже залежить від тої задачі, яку ви вирішуєте. Да? Ось, Але є така дуже популярна архітектура гексагональна, да? де, по, де в принципі, там, пакети роблять по компонентам, які роблять щось. І от в нашому випадку у нас є цей блін, файл Reader е з каунтером. Так? Звісно, якщо ми хочемо читати файли, потім з ним з ним багато ще чого іншого робити, не тільки рахувати, то окремо тоді добре. там, все це processing Reader, мабуть, В одному пакеті, а там рахівниця там, в другому пакеті. Да? була. А по в іншому, в принципі, зазвичай все в один пакет поміщається, все те, що робиться, те, що ми над чим працюємо. Ну, Хіба що в даному випадку окремо я би все одно все-таки зробив окремий пакет для ну, от як тут, да, типу, там файл-хендлери, да, різні там, різні хендлери. або якось Тут в кінці зроблено да, окремий пакет там різних рідерів. да, ну, тобто, Тому що в нас там їх буде багато, і там їх окремо можна помістити. Це, це факт. Ось. А в іншому в принципі, залишати все в одному місці, Видно і зрозуміло. Ось е так. Е почому ви не почали з мейн? Ну, е розумієте, мейн у всіх по-різному, тому що тут е сам, головна ідея цього задачі, скажімо так, це не мейн. Да, ну, Мейн у всіх по-різному. Тут непоганий мейн, ну, мені подобається, да, ми зробили там депендесі, заінжек, і потім викликали. В принципі, у всіх він такий більш-менш однаковий, але це, це не до того. Тому що я ж кажу, що зазвичай. В більш реальних проєктах у вас, скоріше за все, буде якийсь фреймворк. Так чи інакше, він все одно буде. Так? Хоча я давайте так чесно скажу, що я знаю одну людину, яка працює на проєкті, наприклад, де не використовують жодних фреймворків. І так, типу, о, блін, а як це? Я не знаю, чому, чесно кажучи, як на мене, це. Ну, там їх дуже обмежує, да, і робить код, написання коду не таким швидким, як хотілося б. Але, наприклад, чому? Тому що там вони пишуть лямда функції на джаві, для того, щоб зберегти ці, ну, щоб тіпа, не роздувати саму систему, не знаю, щоб код був, який потім скомпілюється, щоб він був менше по цьому, як я... по розміру. Да? І тому, що фреймворки потенційно. Наприклад, Спрінг, особливо старий. Да? Зараз треті спрінги набагато кращий, але вже там, якщо ви ще на третій не перейшли, да, ви, мабуть, там використовувати 2.5 чи ще щось, то в ньому там, чи 2.7, то в ньому, звісно, там є дуже багато цього рефлекшену, а для лям це погано, і воно там дуже ну, повільно. Да? Тому там, типу, немає ніяких фреймворків, ми просто все інжектимо там самі. Да? От, самі це робимо. І це, ну окей, це непогано. Хоча зазвичай я. Я вже останні скільки років працюю, всі навіть такі маленькі проекти більш-менш використовують фреймворки. І просто що не, не обов'язково завжди Spring використовувати. І дійсно, Spring до третьої версії, оця як останнє вийшло, вона така, ну він був, можна сказати, повільний в деякому випадку. Да, тому що був Reflection, через який це весь це інжекшн робиться, і це, ну, звісно, воно сповільнює код. Ну, саме старт сповільнює, Добре, сам, коли воно вже працює, воно там швидко працює. Да, а саме старт може сповільнювати. Потім створення цих проксі-об'єктів там додаткових, да, для. Аспектів це теж може сповільнювати. І це я розумію. Але ж, блін, спрін же ж не єдиний в світі, да? той же Quarkus візьміть, або просто навіть мікропрофайл. Причому Quarkus оснований на мікропрофайлі. Так що, блін, в Гуглі є теж здається, Google Juice чи щось таке, він дуже маленький, гарний, кльовий фреймворк, і ось ваш dependency injection, чому б ні, працюйте. Ось. Тому, якщо ви робите більш-менш таку складну аплікуху, ну. Яком, які є там, хоча б. Ну, ну, якщо казати про те, що ми зараз робили, то звісно, можна просто мейном і ніяких фреймворків, і це нормально. Да? Але якщо вже є якісь там виклики там, сторонніх мереж, там, да, ви там кудись звертаєтеся ще щось. там, У вас там 5, 6, 10 класів, то вже зробіть фреймворк нормальний, хай він там заінжектить вам залежності і, і тестувати буде набагато краще. Ось. Е, е, Нікіта питає. Мабуть, Нікіта не з України, так? Як, як діла? Гарно у нас справи. Нормально, всі працюють. Я особисто знаю декілька джунів, які вже виросли до Мідлів. Так що все йде, все йде дуже добре. Добре, якщо у вас ще є, ще є якісь питання, то саме час їх задати, тому що вже так багато часу я витратив на все це. Тому е будем, будемо закінчувати. І кава вже скінчилася, треба зробити нову. Ну, я маю надію, що ви, в принципі, зрозуміло більш-менш да, або винесли для себе щось нове про цей OCP, да, про цей open-close що Він теж, він так досить близько йде з цим теж SRP, да, з цим Single Responsibility Principle, тому що це кльово. Це кльово, і, і це, це в принципі ну, про це ви маєте думати кожного разу, коли ви структуруєте код, ви намагаєтесь там зробити якусь задачу. Да? Single responsibility ага, робимо класи, які там, відповідають тільки за щось одне. А OCP, це якраз думаємо про те, що, можливо, доведеться розширювати якусь функціональність, тому давайте її будемо зразу робити так, щоб вона можливо було її розширити. Да? Або зразу не робити, а потім, перед тим, як розширювати, спочатку рефакторинг, і потім її розширимо. Ось це дуже о, важливо, щоб ви зрозуміли. О, тому що Ну, звісно, всі розуміють, що прям писати там код всередині це інколи ну, зробить цей ваш код макаронним. да, Якщо ви там купу-купу логіки всередину класів зашиваєте методів, і дуже важко буде тестувати. Так що робіть свій тестабл. Богдан питає в новому третьому якісь великі зміни, досить великі Богдан. Ну, е для простих проєктів, мабуть, невеликий і пофіг, але як мінімум там змінилися пакети, дуже багато пакетів з Javax переїхали на Jakarta, це дуже коротко, розповідає. Е, ну і багато чого стало набагато краще, саме такі зміни, які ви можете не помітити, але вони е, теж пішли по тому шляху, по якому Кваркус пішов з самого початку свого народження. Да? Це робити весь цей dependency injection на етапі е, білду, біл, біл, білдингу вашого проєкту. Тобто на етапі компіляції зразу компілюються потрібні класи і з'єднуються між собою. Е, і вже виходить, що стартап тайм дуже швидкий, тому що боп, і зразу наче все з'єднано у нас. Тобто в стартапі це наче. То ви, типу, в кожному класі написали там, new, і у вас вже все створилося. ось. А, в Спінгу такого не було раніше. Тобто, вони все, у них весь Dependency Injection був в рантаймі, тобто ви стартували. І Spring такий, ага, так, а які у мене є біни? Угу, такі біни, такі біни, Так, мені треба сюди заінжектувати сюди. А ще й якщо ви там робили автовайер на якомусь там private полі, то йому ще треба там через там Reflection, да, там дозволити все injection в private і так далі. Це все дуже повільно було. А, в третьому Sprінгу. Вже Spring пішов теж на Build Time, переніс. Я тільки ще не знаю справді, наскільки багато він там переніс, але здається, дуже багато чого він теж переніс на етап білду. Тому білд трохи повільніше, хоча на, на сучасних тачках це вже пофіг, да, все одно швидко компілюється. Але при цьому стартап-тайп досить швидко. Супер, добре, е, мабуть, це все. Давайте я буду закінчувати на цьому. Дякую вам всім, що ви приєдналися до мого стріму. Java про IT під каву. Ще маю нагадати вам також, що поставте лайк цьому відео, якщо вам це сподобалося, приєднуйтесь на... Кожного разу не ту не, не показує на мій телеграм-канал. А якщо ви ще не, не підписані, там підписуйтесь на цей канал теж, щоб отримувати сповіщення, коли будуть нові відео а, виходити. Так ну і не забувайте допомагати нашим військовим, так а, тому що. Саме завдяки їм ми зараз можемо це з вами робити і вивчати посилання, до речі, на цей збір на дрони є в описі до цього відео. Ну і потім я коли зроблю обробку відео, то там з'явиться десь там в кутку а, цього відео. теж. Ну і дякую вам всім а, і а, до нових зустрічей. А, і слава Україні! Всім пока!